підбурює наше величезне захоплення Збройними силами, і дійсно, ну, вони героїчно чинять цей спротив і відсіч ворогу, і дуже мужньо тримаються, але ми повинні бути свідомі того, що сили не рівні, що у ворога армія і по чисельності більша, і станом на зараз, і по кількості зброї. І потрібно віддати належне, у якій складній боротьбі і умовах зараз перебувають Збройні сили. Ми повинні це розуміти. Сьогоднішнє звернення президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, в ньому згадувалося про військову допомогу, яку США нададуть Україні. Що в цьому контексті, пані Анно, можна сказати? Ну, хотілося б приблизно розуміти про терміни надходження. Чи пришвидшуються вони, коли ми говоримо усьому світу, що ми потребуємо озброєння? Ми не просто зараз говоримо, ми ведемо потужну державну кампанію. І це не тільки заяви наших офіційних осіб. Повірте, що і в соціальних мережах, і в засобах масової інформації західного світу сьогодні дуже багато від нас інформації. Ми, ну, ви бачили, мабуть, і підтримку відомих зірок світових, і голівудських навіть. Тобто ми ведемо потужну кампанію «Arm Ukraine Now», вона називається, є хештег, ви можете теж побачити, створені сайти інформаційні, які простій західній людині пояснять теж, що потрібно Україні не тільки політикам європейським чи американським. І ця кампанія, власне, має результат, тому що підхід і позиція західного світу щодо допомоги Україні, звісно, змінюється. І якщо на початку цієї другої фази, чи другого етапу цієї війни 24 лютого, вони теж нам 3 дні давали і теж не були впевнені в наших силах, то сьогодні ситуація докорінно інша. Але потрібно розуміти, що допомога зброєю не може відбуватися, от сьогодні прийняли рішення, а завтра зброя в Україні. Тому що це певні процеси. І виробництво, і продаж зброї докорінно відрізняється від якихось побутових речей, які ми звикли, прийшов в супермаркет, там є полиця, купив, вийшов і ось ти цим користуєшся. Щодо зброї, це зазвичай тривалі виробничі процеси, особливо якщо це йдеться, скажімо, про літаки, це штучне виробництво. Да? Ті військові виробництва, які це роблять в світі, в них є певні контракти, в них є певні зобов'язання, не тільки на цей рік, скажімо, а і на наступний, тому що це певна диверсифікація цих ризиків. Да? І тому ми зараз із з тим проханням нам допомогти, ми фактично приводимо ситуацію до того, що вони повинні змінювати свій там і виробничий процес, і свої там певні контракти. Це перше. Друге, для того, щоб зброю завести до України, потрібно розуміти, що це теж не просто так, це не можна зробити там у якійсь валізі, як звичайний товар. Для цього потрібна купа дозволів країн, через які буде, приміром, проходити цей транзит. І дуже часто, враховуючи специфіку товару, то, що ж це зброя, це потрібно не просто дозвіл якоїсь служби, а це або парламент, або цілий Кабмін повинен робити. Тому це певні процедури, які займають певний час. Тож ми повинні набратися терпіння і розуміти, що це не буде от прямо завтра. Але це крига скресла і процес іде. Ну і найголовніше, це те, про що ми говорили від самого початку війни, і про що зараз згадав президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден, не про всю зброю, яку надають Україні, варто говорити публічно. Нехай це буде сюрпризом для окупанта. Дякуємо вам, пані Ганно. Анна Маляр, заступниця міністра оборони України, долучалася до марафону «Єдині новини».